На спортивному майданчику Гришковецької гімназії розпочався чемпіонат Бердичівського району з міні-футболу. Такий захід проводиться тут вдруге. Організатори, райдержадміністрація та обласний національний олімпійський комітет України, врахувавши добрі відгуки про змагання від любителів футболу та мешканців району й області, вирішили влаштовувати їх щороку. Цього року національний олімпійський комітет обласний взяв на себе таку відповідальність, значить, бути співорганізатором проведення цього заходу, тому що дійсно цей захід, він є, напевно, в області тривалішого заходу нема. Він проходить протягом 3-4 місяців і збирає велику кількість і учасників, і глядачів. Із відкриттям чемпіонату команди привітали представники районної влади. Вони побажали учасникам першості чесної та безкомпромісної гри. Я сьогодні бажаю всім хороших ігор, перемог, щоб спорт в Бердичівському районі розвивався, і ми були учасниками не тільки районних змагань, а були учасниками, наші команди участвували і в обласних, і державних змаганнях. Минулого року у чемпіонаті брало участь 12 команд з Бердичівського району, Бердичева та Житомира. Цьогоріч їх кількість зросла до 16, що приємно порадувало організаторів. Змагання проводитимуться з жовтня по березень місяць. На фінальних іграх стане відомо, хто здобуде перемогу, хоча зі слів фахівців всі команди гідні носити звання чемпіона. Перемоги, здобуті командами-учасниками у минулорічному чемпіонаті, кажуть організатори, дають право вважати її гордістю не лише Бердичівського району, а й області. Ось і цього року на них покладають великі надії. Перший з міні-футболу неодмінно збере на майданчику чимало людей різного віку та світогляду. Для усіх них змагання є прикладом того, як потрібно проводити своє дозвілля та розвивати у собі фізичні здібності.